За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Останнім часом Київ у вечірній час майже повністю стоїть у заторах. Однак від доволі спокійного руху кількість ДТП не зменшується. Не всі автолюбителі дотримуються правил дорожнього руху, а дехто ще й поспішає. Тому тільки бачить клаптик вільної дороги, одразу тисне на педаль газу. Однак погода зараз зовсім не тішить водіїв. І будь-яка неуважність і порушення правил на слизькій дорозі загрожує ДТП. Поки що достеменно невідомо, що стало причиною аварії на кільцевій дорозі в Києві. Але наслідки шокують. Коли на місце були журналісти та рятувальники, на дорозі була лише купа брухту, а раніше це був легковик BMW. Поруч завмер добряче побитий мікроавтобус Renault Traffic. Поліцейські вже зробили певні висновки і переконані, що винуватець аварії – водій легковика. За словами очевидців, автомобіль білого кольору Renault Traffic рухався в бік академмістечка, на зустріч йому рухався автомобіль BMW. Автомобіль BMW занесло, в результаті чого відбулося зіткнення. Поліцейські оглянули побитий автомобіль BMW і помітили, що колеса у нього добряче зношені. Припускають, що на слизькій дорозі при доволі високій швидкості це могло стати головною причиною того, чому машину викинуло на зустрічну смугу руху. Скоріше за все, це перевищення швидкості. І так, якщо поглянете, там резина на BMW, вона вже достатньо є поношена. Але побиті автомобілі – це ще півбіди. Найстрашніше, що в цій жахливій аварії не обійшлося без жертв. Внаслідок зіткнення пасажирка BMW отримала страшні травми. Коли на місце прибули медики, вона була жива. За її життя лікарі боролися 15 хвилин, але врятувати не вдалося. В обох водіїв теж діагностували безліч травм, але за попередніми даними їх життю нічого не загрожує. На місце аварії згодом приїхав батько водія мікроавтобуса. Він переконаний, що син ні в чому не винен. Бідкався за стан його здоров'я та постійно телефонував друзям, які поїхали разом із потерпілим в лікарню. Зараз він знаходиться в 17-й лікарні. На даний час я знаю, що друзі його подзвонили, сказали, що в його зробили рентген, показували на 3 ребра. Версію про те, що хтось із водіїв міг бути п'яним, поліцейські поки що відкидають. Принаймні, за зовнішніми ознаками, обидва водії були тверезими, кажуть патрульні. Щоправда, для протоколу в обох учасників ДТП таки візьмуть кров на аналіз. Водії не перебували в стані алкогольного сп'яніння, але все ж таки в лікарні у них буде братися кров на аналіз. Чи підтвердиться, чи не підтвердиться те, що вони були в стані алкогольного сп'яніння. Через аварію на дорозі рух транспорту суттєво ускладнився. Щоправда, згодом приїхав евакуатор і забрав обидві машини. Якщо мікроавтобус теоретично ще можна відремонтувати, то BMW приймуть хіба що на брухт. Більше інформації про дорожньо-транспортні пригоди та надзвичайні ситуації в Україні ви завжди можете дізнатись на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.